Податкова виведе українців на чисту воду, а роботодавців простимулює платити білі зарплати. Податки та збори до фонду оплати праці мають намір знизити. Нині вони сягають 57% зарплати. А для громадян оголосять масову кампанію декларування доходів. Чесно вказати про власні заробітки просять також і пенсіонерів. Враховуючи, що на сьогоднішній день кожна людина в Україні має свій індивідуальний податковий номер, і фактично цей податковий номер обліковується всі отримані цією людиною доходи, то я вважаю, що власне і потреби в поданні такої декларації на сьогоднішній день практично не існує. В Україні річну декларацію подають далеко не всі. Обов'язково до 1 квітня – бюджетники та держслужбовці. Для решти це добровільно. Якщо ви протягом року отримували доходи від продажу, дарування майна, ваш обов'язок перед податковою вважається виконаним. Адже ви сплатили необхідні податки під час нотаріального оформлення документів. Також не потрібно декларувати доходи, якщо ви їх отримуєте з офіційної зарплати. Тим часом, за даними рекрутингових агентств, більш ніж половина українців одержує нелегальну зарплату. Зазвичай частину заробітків видають у конверті, решту – офіційно. Тот, хто офіційно платить заробітну плату, тим, як би, велике уваження, а ті, хто не платить, ті, повинні, мабуть, задуматися. О том, что необходимо все-таки труд, который они используют, оплачивать. Раніше у податковій порахували, якби всі українці задекларували власні доходи у повному обсязі, збір податків зріс би утричі. Однак, за словами економістів, митарям слід зосередитись на джерелах неофіційних доходів і саме до них застосовувати заходи детінізації. Ольга Подимай, Олександр Черняк, Закони бізнес, UBR.